Іспанія залишилася в меншості, але зараз шанс для Омоні і м'яч у ворот! 2-1 за сумою двох поєдинків. Роман Безос дає цю чудову передачу зараз на нападника своєї команди, який виривається тут за спини Жуніньо. І бачимо, що одним дотиком так зараз не став нічого грандіозного вигадувати. Пробиває повз Йонаса Лосля.